21 особа загинула, ще 122 отримали тілесні ушкодження. Такий результат 365 аварій, що сталися на дорогах Прилуччини протягом 2021 року. Найчастіші причини аварії – це перевищення максимально дозволеної швидкості руху транспортного засобу, порушення правил маневрування, проїзду перехрест, дотримання безпечної дистанції, керування транспортними засобами в стані сп'яніння, а також порушення правил дорожнього руху пішоходами. Протягом минулого року правоохоронцями Прилуцького районного відділу поліції до відповідальності притягнуто 224 пішоходи. Також було складено 553 протоколи за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Аби досить негативна статистика не повторилася у поточному році, під час відпрацювання території обслуговування руху як водіями, так і пішоходами, поліція продовжує вживати превентивні заходи, тобто вкотре нагадує всім учасникам дорожнього руху правила безпеки. Не перевищуйте швидкість, не здійснюйте небезпечні маневри, які також при складних погодних умовах можуть призвести до створення аварійних ситуацій. Дотримуйтеся безпечної дистанції, користуйтеся пасками безпеки. Під час зупинки транспорту знижуйте його швидкість поступово, щоб не втратити контролю під час їхнього керування. Пам'ятайте, що ДТП часто трапляються із вини пішоходів. Поліцейські закликають пішоходів не покладатися на обов'язкове виконання водієм правил дорожнього руху, перетинайте дорогу тільки у відведених для цього місцях, не підходьте близько до краю тротуару, а перед тим, як вийти на проїжджу частину, переконайтеся, що водії вас помітили та всі транспортні засоби зупинилися. Охоронці також рекомендують заздалегідь обирати маршрут та обов'язково враховувати погодні умови та дорожню обстановку. Якщо ви потрапили у складну ситуацію на дорозі або стали її свідком та потребуєте допомоги, то відразу телефонуйте на спецлінію 102. Слід зазначити, що за даними Міністерства внутрішніх справ, в Україні протягом 2021 року сталося більше 150 тисяч дорожньо-транспортних пригод. А це значно більше, ніж у 2020-му.